П'ятницю Одеський літературний музей відкрив нову експозицію, присвячену життю і творчій діяльності популярного у минулому естрадного куплетиста Льва Зінгерталя. На урочисте відкриття прийшли друзі і родичі артиста. Лев Зінгерталь починав свою творчу діяльність з роботи в театрі, ілюзіоні, цирку, поки не знайшов себе як естрадний куплетист. Веселі гумористичні мініатюри відразу завоювали серця багатьох глядачів. Відкриття такої експозиції в літературному музеї – подія неординарна, оскільки естрадний куплет – це твір не тільки літературний, але й музичний. Лет 10 назад сын Льва Марковича Зінгерталя уехал в Сан-Франциско с семьей. И вот только недавно они приняли решение передать эти документы в дар литературному музею. Дело в том, что Лев Маркович всю свою жизнь отдал Одессе, он здесь трудился как куплетист, и в последние годы он уже работал билетером в зимнее время в филармонии, а в летнее время в горсаду. У переданому архіві близько 50 документів, серед них фотографії, ноти, листи і телеграми. У тому числі від Леоніда Утьосова, Валентина Катаєва. Всі експонати до експозиції не увійшли, оскільки працівники музею відібрали тільки найцінніші. Дело в том, что такие документы в литературный музей часто не попадают, в особенности в таком количестве, потому что 50 единиц хранения, посвященные, так сказать, одному и тому же человеку, это уже целый архив. Это уже архив. Они отражают эпоху, а не только личность и жизнь одного человека. Спадщина Льва Зінгерталя – одна із сторінок культурної спадщини нашого міста. І сьогодні познайомитися з життям і творчістю куплетиста може кожен охочий.